завдяки нашим партнерам маємо змогу використовувати надсучасні артилерійські гармати, як в даному випадку гаубиця М777А2. І вона показує гарні результати, що стосується і дальності стрільби, і точності. В даній системі набагато більша точність пораження противника, ніж у нашій. Плюс механізми всі майже автоматичні, і з ними легше працювати і набагато швидше. Легша в два рази, як наша. Ну і що є снаряди. Батарея, увага! Ціль 0821. Снаряд М795. По 4 снаряди швидким вогонь. Навестись, доповісти. Ворог щодня, щоночі, щогодини відчуває ефективність нашої артилерії.